В Україні військовозобов'язаним видаватимуть повістки нового зразка, а до центру комплектування тепер треба з'являтися з більшою кількістю документів. Окрім паспорта, військового квитка та приписного, необхідно взяти ідентифікаційний податковий номер. Юристи кажуть, змінилась також і відповідальність за неявку до пункту комплектування без поважної причини. Люди інколи путають повістку для уточнення облікових даних та, наприклад, мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це мобілізаційне розпорядження, то тут необхідно розуміти саме особі, що не прибуття без поважної причини, наприклад, на пункт відправки або в інше указане місце, буде розцінюватися як зразу ухилення від мобілізації, тобто кримінальне каране діяння, яке наразі, відповідно до нового прийнятого закону, буде розглядатися судом без пом'якшення. Тобто, що прописано в законі, така й буде відповідальність. Вручення повістки місцем не заборонено. Тобто, в громадських місцях повістку видавати можуть.